Ми прийшли до висновку, що воно таке саме крихке, як історія. Да? Тобто не догледіли, розбили, і його вже немає, не існує. Його доводиться от якось потім докупи збирати, що ми, власне кажучи, і робимо зараз. Віталій Вискурку – автор проєкту «Архітектура справедливості». Чоловік створює макети українських закладів культури, освіти і релігії, які стали символом злочину проти людяності, скоєного країною-терористом у повномасштабній російсько-українській війні. Насправді ми хочемо, щоб воно стояло в кожному музеї, щоб ми не забували те, що сталося, щоб воно стояло в кожній школі, в кабінеті історії, можливо, в кабінеті директора, в кабінеті держслужбовця, щоб кожен пам'ятав про такі події і чому вони сталися. Першим розробили макет Маріупольського драмтеатру, адже він став символом найжахливіших трагедій, вчинених Росією проти мирного населення України. На розробку пішло близько року. Частину деталей виготовляли на 3D-принтері, інша частина – ручна. Гіпс дуже крихкий матеріал, але він надзвичайно пластичний. З нього можна майже будь-що виготовляти, в межах, знову ж таки, його міцності, але він реставрується. І коли мене питали наші люди, які мені допомагали створювати цей конструктор, архітектори, дизайнери, вони кажуть, що ти не робиш його з пластмаси, наприклад. То коли ми почали друкувати на 3D-принтерах деякі запчастини, ти береш в руки просто запчастину з пластика і вже відформовану з гіпса, це зовсім різні матеріали. І дитина, коли бере в руки, це живе. Це просто живий матеріал, який ти відчуваєш, а це пластмаса. Долучаються до створення унікального конструктора і діти, які змушені були переїхати із рідного міста. Я пам'ятаю, коли я була біля драмтеатру зі своїм класом, ми дуже любили бігати за голубями, щоб вони від нас тікали. Також пам'ятаю, коли були в драмтеатрі, там дуже було багато м'якого хутра якогось, і ми дуже любили там полежати, посидіти. Нас ніяк не можна було звідти забрати з того місця. Нині у Рівному перебуває понад 1000 вимушених переселенців із Маріуполя, яких часто долучають до соціальних та культурних проєктів у Центрі підтримки «Я Маріуполь». Рівненський центр надає допомогу всім маріупольцям. Це і гуманітарна допомога, видача продуктових наборів, гігієнічних. Це широкий спектр різнопланової фахової допомоги. Працюють фахівці, юристи, психологи, вихователі. І вже більше року ми гуртуємось тут в єдину таку родину маріупольську. Для усіх маріупольців драмтеатр є серцем міста, тому створення такого макету є дуже символічним. Мені дуже подобався драмтеатр. Також я була на фонтані, я хотіла б дуже зараз до сих пір там побувати. Створення макету драмтеатру – процес кропіткий і тривалий. У планах автора проєкту зробити безліч таких символічних макетів. У нас особисто на виробництві йде небагато часу, можливо півдня, день, щоб приготувати всі запчастини на один. А збирати діти по-різному. Тобто зараз ми там ще в стадії розробки спрощення деяких деталей, деяких там інструкцій розробляємо, відеоінструкції. Але загалом, я думаю, це на 4-5 дітей. Десь 3 етапи по 2-3 години має бути. Ми подивилися по статистиці, до 2022 року, до вторгнення, у нас було в Україні 18 000 шкіл. Тобто, чого не зробити 18 000 експонатів, як мінімум, по школах, не рахуючи музеїв, не рахуючи кабінетів держслужбовців і так далі. Також ці експонати планується представляти за кордоном, що дозволить привернути увагу широкої аудиторії до новітньої історії. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Новини Рівного.